Ну, зручно, коли в тебе військовий чоловік, і ви хочете скоріше одружитися, але в мене чоловік військовий, тому ми будемо офлайн, так сказати. То я подавала заявку з чоловіком і у ЗАГС. Ну, ми розписуватися будемо у ЗАГСі. Ну, я думаю, ми вже всі мобільні люди, тому все можливо, все уперед, хай одружуються онлайн. Про таку можливість я знав, але я дією зараз не користуюся. І таку можливість поки не розглядаю. Хотів би зауважити, що в дії лише різні статі можна одружити, а нам треба просувати європейський вектор розвитку, якщо можна так сказати. Тому тут важливо просувати ці цивільні партнерства, а далі вже і одностатеві шлюби. З нашим зараз положенням, можливо, можна через дію. А наскільки я слышала, це навіть, кстати, можна робити, коли хтось за границей, що, соответственно, мене дуже сильно удивило. І, в принципі, це дуже хороша ідея. Добре ставлюся. Перш за все, жінки, які виїхали за кордон, а чоловіки тут залишились. Мені здається, потрібно вести не тільки одружитися, але ще й розвестись.